Кожен працівник, який має намір, має бажання піти у відпустку, значить він відповідно пише рапорт на ім'я начальника головного управління, на той час начальника МВС України в Чернівецькій області. У рапорті він вказує з виїздом чи без виїзду. Якщо з виїздом, він вказує, куди саме він виїжджає. В даному випадку опайцем був дійсно написаний в грудні місяці 2014 року рапорт на ім'я начальника МВС України в Чернівецькій області. І де в рапорті було вказано про те, щоб надати йому короткострокову відпустку з виїздом і дозволити при цьому виїзд в Російську Федерацію. Цей дозвіл тодішнім начальником МВС України в Чернівецькій області був йому наданий. Ця ситуація, питання по опайцю піднімалося ще в 2015 році за зверненням одного із народних депутатів. Відповідно, то звернення було адресовано в відділ внутрішньої безпеки. Відділ внутрішньої безпеки проводив перевірку і всі матеріали проведеної перевірки направив прокуратуру Чернівецької області для прийняття рішення. Значить, прокуратура Чернівецької області вивчила ті матеріали і за результатами вивчення тих матеріалів рішення про внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань не прийняло, оскільки не вбачаю в діях опайця ознак кримінального правопорушення. Але незважаючи на те, що попередньо проводилося внутрішньої безпеки, начальник головного управління прийняв рішення нами особисто провести додаткове службове розслідування і за результатом службового розслідування вже прийняти рішення. Не виключається, що знову ж таки матеріали будуть направлені в прокуратуру Чернівецької області для прийняття кінцевого рішення відносно працівника.